Що на сам кінець цього першого етапу кваліфікації нам ще грати, друзі, влітку. 28 червня у гостях проти Туреччини і 1 липня приймати Латвію. Ну а вже потім слемдарк В'ячеслав Бобров. Ну а вже потім, вийшовши, дай Боже, до другого групового раунду кваліфікації, потрапляємо до групи, де, ймовірніше за все, опиняться ще Чорногорія, Словенія та Іспанія. І з ними вже будемо грати у вересні та листопаді 2018-го і у лютому 2019-го.